Духовне очищення, щиросердечна молитва. 2 березня – перший день Великого посту, який триватиме 7 тижнів. Це час каяття, плачу за гріхами, час добрих, богоугодних справ. У дні Великого посту віряни мають частіше бувати у храмі, більше читати святе письмо, твори святих отців, відвідувати хворих, допомагати ближнім, немічним, утримуватися від зайвих радощів, святкувань. Насамперед православні постують душею. Піст тілесний встановлено, аби легше було постувати душі. Великий піст є постом суворим. Окрім м'ясних та молочних продуктів, заборонено вживати і рибу. Існує благочестива традиція перший тиждень проводити у сухоїдінні. Благочестиві беруть на себе подвиг не вживати рослинної олії, не варити ніяких страв. Головне, радять священники, не забувати, піст тілесний є допоміжним у постуванні духовному. Голод тілесний, що народжується у нас у ці дні, повинен перерости у голод духовний за Христом та Божою благодаттю. Під час посту, перш за все, утримуємося від того, щоб поїдати один одного. Це головне. А ще ні за що не залишати розпочатої справи. Піст – це шлях. І якщо трапляються падіння, потрібно знаходити в собі сили, підводитися, крокувати далі. При цьому завжди пам'ятати слова Христа. Піст не повинен бути зовнім для людей, а внутрішнім, таємним. І тоді Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явне.